Дніпропетровська обласна організація політичної партії «Блок Вілкула» «Українська перспектива» висунула кандидатуру на посаду Дніпровського міського голови. Нею став лідер політсили Олександр Вілкул. Я балотируюсь в мэра Днепра, потому что умею и хочу работать, потому что хорошо знаю городское хозяйство, потому что я просто не могу подвести и предать людей, которые мне доверяют. И потому, что я единственный могу составить реальную альтернативу Філатову. Олександр Вілкул заявив, іде на посаду міського голови, щоб вивести Дніпро в лідери серед міст України за рівнем зарплат, розвитку промисловості, якості медицини, освіти і соціального захисту. Останні 6 років із-за провальної кадрової політики, як в країні, так, впрочем, і в нашому місті, люди вже осознали, що ні свадебні фотографи, ні люди, які майстерськи вміють материтися в Фейсбуці, не можуть і не способні управляти ні державством, і ні містом. Люди поняли, что нужно выбирать людей дела, людей, которые умеют работать. Александр Вилкул – принципиальный и последовательный человек, который четко идет к поставленной цели. Соратники та експерти відзначають ефективність Олександра Вілкула як губернатора і прогнозують, що лідер української перспективи буде ефективним і в місті. Протягом 2011-2013 років Олександр Вілкул очолював Дніпропетровську обласну держадміністрацію. Рівень зарплат тоді піднявся удвічі, а промисловість демонструвала майже на чверть кращі показники.